Тамара Михайлівна чекає транспорт на автобусній зупинці. Має дачну ділянку між селами Бабурка та Нижня Хортиця. Тож навідується сюди влітку майже щодня. Каже, до ремонту цей відрізок шляху був розбитий вщент. Одні ями. Сплошные ямы. Вот это сделали так, более-менее на совесть за много лет. Даже она и шире стала, и пройти нормально. Ну вообще, все как надо. Аби автомобілістам та пішоходам було зручно пересуватися, тут виконали поточний середній ремонт ділянки протяжністю 3 кілометра. Зняли верхній шар покриття і вклали новий з крупнозернистого асфальтобетону товщиною 15 сантиметрів. Наша фірма зробила два слої асфальту покриття, 10 сантиметрів крупнозернистий асфальт і 5 сантиметрів верхній слой, називається ШМА-2С. Ми, як договор підписали з заказчиком, ми 3 роки гарантії даємо на цю дорогу. Дорога місцевого значення, нагрузка, яку на транспортне средство не повинна перевищати більше 22 тонн. Помимо цього, ще чекається продовження ремонту доріг, плюс з обустройством площадок для роботи габаритно-весових комплексів, ну, відповідно, з установкою автопамільйонів, обочин і розміткою. Збудовані тут і два зупинкових посадкових майданчика, нанесена розмітка. Фінансування здійснене за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевому. Кабінетом міністрів цьогоріч на ремонт доріг області виділено понад 400 мільйонів гривень. У нас на сьогоднішній день по всій території Запорізької області, це тільки початок, почались, тому що ми провели відповідні торги, ми провели відповідні кваліфікаційні вимоги. І зараз практично у всіх територіях, на всіх районах приступають до таких самих ділянок. До кінця року у кожному з районів області мають полагодити ще 2-3 кілометри доріг. На це спрямують 170 мільйонів гривень, передбачених субвенцією. Анастасія Полєшко, Володимир Кіт, телеканал Z.